Тож вітаю! Сьогоднішня наша історія буде про вживану кавомашину Nivona 759 з цікавою історією. А чому цікавою? Бо в кожної вживаної кавомашини є історія. Тобто вона була в когось у вжитку, був власник. І завжди цікаво здогадатись, ким той власник був. Тож давайте робимо собі чашечку кави. У випадку це URA кавомашина. Вона в мене для готування смачної кави, то я цим і користуюсь. І власник цієї машини явно був охайним, був охайною людиною. Чого не можна сказати повністю? Верніше, не стільки, ви далі відео подивитесь, що я маю на увазі. Коротше кажучи, це були явно гарні господарі, а той господар був середній, називаємо його так. Тож давайте. Вперед, давайте наступне відео, як я розбирав кавомашиночку і які думки були на той момент. Дивимось. Розбираю наступну, скажімо так, кавомашину, ще одну, тільки приїхала. Вже таки з цікавою історією, тобто поки везли, перевізник, негарна людина, тріснув в бачок. І нічого йому не скажеш, тобто, якщо ти скажеш, скажи, не вози зі мною, це буде круто. Бо, чесно кажучи, черга-то не стоїть. Перевізників. Цю машину я сам замовляв, сам обирав, то я, в принципі, знаю, від кого вона. Розбираю, думаю, ввімкнув, подивився. 6 тисяч пробігу. Це Nivona 759. Да. І думаю, чесна людина, правду написала. Ще там продавець писав, що він наче дренажника міняв. Розбираю, дивлюся. Щось дренажник свіженьким виглядає. Зараз ми його знімемо, подивимося. І думаю про те, що в кожної машини своя історія, в кожної власник, коли береш з оголошення, то 100% ти бачиш, що в людини була кавомашина, тобто вгадуєш власника. Це не просто зі смітнику, коли це просто шмат пластику, привод якийсь, це історія. Тож розбираю, думаю, кавомашина від гарної людини. В принципі, внутрі вона чистенька була, аби її не трусили при перевезенні. Думаю, гарна людина, гарна кавоварочка. Поки не відкрив кришку дренажника. Давайте дивитись ближче. І там таке. Ця гарна людина, походу, гуманітарій. Насчет дренажника він погорячився, він не новий, але, певне, він вважав, що він в гарному стані, що він його знімав, помив. При тому, що він помив, розламав всі кріплення, що тільки можливо, вставив його до гори дригом. Коротше, повний гуманітарій, давайте так скажемо. Да. Власник цієї кавоварки, вже себе намалюємо його портрет. Вже в машини цікавша історія. Вже вона не ідеальна і не гарна, і не пласка. Можна вважати, що людина, яка була власником цієї машини, їй більше виходить вивчення іноземних мов, аніж технічні напрацювання. І, певне, йому легше спілкуватися з людьми, тому що бувають гуманітарії, як я кажу, а бувають техніки, бо людина явно не технік. Тож так, то давайте розбираю далі, дивимося. Ще людина була художником. Чому? Дивіться, тільки художник може так зробити. Що оце? І я не знаю, воно що приклеєно чи що. Як можна ці носики отак вверх ногами вставити. Запит стовбу, це чудо. Воно чи не клею, чи щось таке. Тобто його взагалі розібрати неможливо, то суперово. А ні, не наклею, просто посадив від щирого серця. Так буває. Так, викидаємо диспенсер, все одно будемо ставити новий. Так, знімаємо передню панельку. І ми вже майже розібрали нашу кавоварочку. Майже готові до миття всього. Глянемо на привод ближче. Що буває, якщо намагатися зняти дренажний клапан, не знімаючи отак приводу. Майже гарантована вам така сама історія. То краще не повторювати, бо наразі заміна половини привода. А джекпот. Нічого, ми справимось. Тепер ми в місці збирання почнемо, звісно, з рами, куди будемо ставити ці запчастини.
І, звісно, зараз все це Лего, яке ми зараз потроху по запчастинам будемо збирати до кавоварки, стане кавомашиною. І після вже гарного зібрання вона буде гарною, 100%, бо машинка достойна. Тож, рама, привід, бокові панелі, кавомолка, все це зараз буде складатися до цільної кавоварочки. Звісно, заварний блок розібраний до кінця, на ньому теж міняти всі ущільнення. Кавомашинці все ж таки, давайте скільки, 7 років, то вже можна. Інші запчастини кавомашини, їх, звісно, треба відтестувати, але давайте дивитись. Якщо ми маємо такі гарного кольору прозорі трубки, то вода була чиста. Не для кожної кавомашини німецької це правило. Навпаки, я б навіть сказав, то хоча б з цього боку власнику ми подякуємо. З іншого, звісно, дякувати не будемо. Тож, тепер наш момент запуска. Пише закрити лючок меленої кави. Звісно, ми повинні його закрити, що ми успішно і робимо. І подивимося, як все працює. Так, звісно, в якому стані. Тепер все гарно. Ми допомогли нашому минулому власнику, привівши машину до ладу. Звісно, треба все оглянути. Як тепер гарно виглядає машинка, заварничок після ТО. Звісно, отой жах замінений. Тепер відсік дренажного клапану, та й сам привід в гарному стані. Що у нас ще? З цього боку теж все добре. Теж лишилось тільки тестування, що ми зараз і зробимо. І подивимося, як готує наша кавоварочка. Першу порцію я зробив, наповнивши кавомолочку. До речі, зараз кавомолка на заводських налаштуваннях. То нам буде подвійно цікаво, як на цьому пробігу, нагадаю, тут 6000 порцій, меле кавомолка. І здається, і я майже певен, що меле вона нормальна, тому що 6000 це такий не колосальний пробіг, і загалом на 6000 явно оригінальні жорнова не варто чіпати. Так, це є. Помола будемо зменшувати. Кавка буде міцніша, це взагалі-то без питань. Давайте зробимо латте. Подивимося, як машинка із цим важким завданням справиться. Звісно, важким не для гарно обслуженої мілітинівони. Бо вони готують суперово, молочні напої також. Так, дивимося. Так, молочко гарно піниться, виходить у нас кремова, суперова піна, приємна бархатна, як всі її полюбляють. А за пінкою буде кавка, яка нам зробить суперова лада. Якісь спецефекти з парою, яка гарно підіймається. Так. І поставив предзмачування Intense на лате. Нелогічне рішення, але чому б і ні? Якщо машина це дозволяє, то ми так і зробимо. Лате просто вогонь. Отак. Минулому власнику не вдалося нашкодити сильно кавоварці. Тож, така історія, ще однієї цікавої нівони від власника. Можливо, доктор, можливо, хто він був, або людина десь працювала в секторі HR, спілкування з людьми. Отак. Так, тож, гарна нівона, в якої світле майбутнє, яка гарно готує. Так, дякую за увагу, до побачення.